Допоки грім не гримне, Іван не хреститься. Те саме можна сказати про правоохоронців не лише міста, а й країни в цілому. Поки на дорогах держави тільки за одну добу не загинуло майже 30 людей, поліціянти з порушниками бесідували, а тепер запевняють, змінюють метод роботи. З огляду на останні події, ці жахливі ДТП, які стались не тільки з транспортними засобами, які здійснюють перевезення пасажирів, а й взагалі легковими автомобілями, ми посилили контроль за дотриманням правил дорожнього руху усіма водіями, але в частності акцент уваги робимо все ж таки на перевізників. Ми робимо акцент на дотримання правил дорожнього руху саме водіїв, які здійснюють пасажирські перевезення, адже вони відповідають не тільки за своє життя, але й за життя та здоров'я своїх пасажирів. Спершу, кажуть, копи візьмуться за маршрутників, а потім доберуться до інших учасників дорожнього руху. Особлива увага, звісно, водіям, втім, за велосипедистами та пішоходами також пильнуватимуть. Тепер за будь-яке, навіть несуттєве порушення, запевняють правоохоронці, складатимуть адмінматеріал. Якщо раніше учасники дорожнього руху могли все ж таки розраховувати на якесь усне зауваження, якщо вони визнавали свою вину та обіцяли більше не порушувати, тобто це пішоходи, які приходили дорогу в несталому місці, це водії, які не користувалися паском безпеки, то зараз патрульні поліцейські будуть виносити матеріали та складати постанови та протоколи за усі порушення без виключення. Дуже шкода, що по-доброму наші люди не вміють. А тому тепер замість пряника, запевняють копи, порушники отримуватимуть батіг. Самі ж поліціянти вкотре нагадують, на дорозі потрібно бути уважними і обережними, бо та помилок не пробачає. Управління патрульної поліції в Хмельницькому області вкотре звертається до громадян. Будьте свідомими, не порушуйте правила дорожнього руху, адже вони написані кров'ю. Кожне ваше порушення може коштувати здоров'я та життя не тільки вам, а й вашим близьким та родичам. Тетяна Кукуріка, Олександр Нікітін, головні новини Хмельниччини.